російське зло 24 лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист. Всі християни. Коли російське зло 24 лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист. Всі християни, мусульмани, юдеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за 2500 кілометрів десь там займатись віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити. È un'interpretazione, è vero. Ma credo che è più forte quello che vede la situazione, pensa al popolo, non avere vergogna di negoziare. Interpretazione, è vero. Che le cose sia peggio. Ma credo che è più forte quello che vede la situazione, pensa al popolo e ha il coraggio della bandiera bianca. E negoziare. E oggi si può negoziare con l'aiuto delle potenze internazionali, ci sono. No? Non avere vergogna di negoziare prima che le cose siano peggio.